Итак, заключение по сцеплению, по удлинению вылочки, то есть штока на рабочем цилиндре Fiat Doblo произошло удачно. Сцепление работает четенько, без рипа, бере в нормальном положении. В общем, розміри правильні. В длині я не рекомендую. Тепер я розказував вам про термостат Моторад. Після Моторада я купив отакий от термостат. Не знаю, що на ньому написано. Як на мене, це які-то матюки. Хто вміє читати, то нехай читає. От його штрих. От його названня. Чим цей термостат хороший по сравнению, даже, скажем, із вот этим, що був рідний. Зараз покажу. Значить, в этом термостаті немає цього стопорного кольця, яке тут должно би бути. Воно там завальцоване. А розборка ця і нафіг там не треба. Тому що я питався цей старий розібрати, і я показував, що я тут обламав навіть вон бортик цей пластмасовий. Зараз я покажу ще. Видно, да? Ну все, про термостат ми закончили. Тепер, значить, для тих, кого роздражає лишній шум у машині, даю совет. От у мене, допустим, я так розумію, що це на кожній машині. Скрип мене цей давно роздражає, але все ніяк не вистачало времени. Значить, дивіться, що відбувається. Є воно скоба. Тут навіть хтось був гровер підставляв. Ну, ізвілини не хватило, додуматися, чого воно так. Я показую в замедленому віді. Бачите, да? Пластинка та ходить туди-сюди. А при хорошій нашій дорогі, так воно отак от происходит. Лишні шуми оці нафіг не нужні. І мені одразу ідея прийшла розкрутити і підложити туди резиночку. Я хотів м'ягеньку резиночку знайти, я приблизительно знаю, де вона, ну йде дощ, я не став по дощу мочитися. І я зробив слідуще. От така от шланочка. Значить, ширина у вас должна бути 10-11 мм. Я перву зробив 9 маловато. От. Вона на 16. Надо, щоб оту пластинку, вон вона та пластинка, придавила цією резинкою. Зараз можна оту толочку трошки відпустити, щоб не поламати. О. І зараз ми вам продемонструємо, правильно ли я це все додумався. Значить, перву я зробив 9 мм. 9 мм не зажимало. Так, тут підтягнемо теж. Зараз щось. Все. Провіряємо. Провіряємо. Ніякого люфта, ніякого шума. Повна тишина. Те же саме я вже зробив і з цієї сторони. Ніякого шума. Ну, отак от. Кому надоїв скрип, рекомендую. Или думайте самі, що зробити. От. Кстати, от, хто замітив, очень удобно я придумав. Вот в этом ящичке у мене стоїть
що стоїть, він стоїть тут мертво у мене. Ну тут я його питаюсь пошатати. Він там чітко